Доброго ранку. Новини на Суспільному. Мовнику Дніпра, в студії Ірина Григорієва. Вітаю. У Дніпрі поліцейські затримали чоловіків, які поранили людину з травматичного пістолета. Про це повідомила речниця обласної поліції Ганна Старшевська. Як встановили слідчі, конфлікт між декількома чоловіками виник 16 лютого, а майже опівночі на вулиці Донцова. Один з чоловіків отримав поранення у живіт. Його доставили до лікарні. Для затримання стрілка на місце події виїхали оперативники. Вони встановили, що потерпілого стріляв 37-річний чоловік. Поліцейські обшукали його помешкання, вилучили травматичний пістолет та мисливські. Ську рушницю відкрито кримінальне провадження. У Кам'янському зловмисник пограбував стареньку та втік. 82-річна жінка поверталася додому з магазину. У під'їзді будинку до неї підбіг невідомий, вихопив пакети з продуктами і гаманцем та втік. Про це 17 лютого повідомила речниця обласної поліції Ганна Старшевська. Бабуся вийшла на вулицю та почала кликати на допомогу. Двоє перехожих наздогнали зловмисника та викликали поліцейських. Крадієм виявився неодноразово судимий 40-річний місцевий мешканець. Відкрито кримінальне провадження. У Дніпрі в гуртожитку на Каспійській 16 відключили світло. Там проживають майже 60 людей, 23 сім'ї, у кожній з яких є діти. За словами Тетяни Абрамчук, мешканки будинку, рахунки вони сплачували, а балансоутримувач гуртожитку – ні. У ситуації розбиралася Катерина Дегтярьова. Тетяна Абрамчук мешкає в гуртожитку 25 років. Заселилась в 93-му році як працівниця паперової фабрики, на балансі якої було житлове приміщення. Після зміни керівництва фабрики балансоотримувачем гуртожитку стало підприємство «Каспій». Саме тоді, за словами Тетяни Абрамчук, почались проблеми. Почали необґрунтовано піднімати плату за общежитие. Почали необґрунтовано піднімати плату за гуртожиток. Наприклад, ми платили 1000 гривень, наступного місяця сказали 1300, потім 1500. І ми почали ставити питання, чому? Чому така сума? Чим вона обґрунтована? І почали вимагати квитанції про оплату. Нас посилали подалі і розмовляли в дуже грубій формі. Посилали з нами розмовляти в грубій формі. За словами Тетяни Абрамчук, у жовтні 2018-го гуртожиток відрізали від газопостачання. Після цього у приміщеннях з'явилась пліснява, відпала фарба на стінах та з'явились тріщини. Свої кімнати до сьогодні люди опалювали за допомогою електронних пристроїв. На сьогоднішній день о 9-й годині ранку нам вимкнули світло. Це була єдина можливість нам тут проживати, тому що обігрівалися ми тільки від електроенергії. На сьогоднішній день люди ізольовані від усього. Причому тут і діти проживають від дворічного віку. Ви самі розумієте, якось зараз без опалення з жовтня місяця. І зараз ще вимкнуть світло. У нас залишилася тільки холодна вода. У нас залишилась тільки холодна вода. Відключити світло в гуртожитку вирішив постачальник електроенергії – Дніпровська паперова фабрика. Бо підприємство «Каспій» заборгувала 130 тисяч гривень, розповів адвокат мешканців гуртожитку Сергій Павелко. Люди прийшли до директора підприємства, журналістів не пустили. Коментар ми отримали телефоном. Общежитие – это отдельное предприятие, называется ДП «Каспій», которое к фабрике никакого отношения не имеет. Так вот, у этого предприятия перед нами задолженность за компенсацию потребляемой электроэнергии, потому что они подключены через нас. Но подключены незаконно, понимаете? Поэтому мы отключаем, потому что мы доплатим за электроэнергию, а нам они не компенсируют свои затраты. Дочірнє підприємство «Каспій» зареєстровано за адресою самого гуртожитку – Каспійська, 16. За словами старшого дільничного офіцера поліції Ярослава Кононова, до квітня 2018-го директором «Каспію» була Інна Волкова, яка має у гуртожитку кімнату із власним санвузлом. Після цього змінилися ще два директора. За словами дільничного, всіма документами володіє Інна Волкова. За інформацією, знов-таки, всі ключі, печатки, документи знаходяться у Волкової Інни Григорівни, яка з 24 квітня 2018 року не є директором. При зверненні до суду суд може зобов'язати Інну Григорівну видати дані ключі, печатки, документи діючому директору, але ж діючого директора ніхто ніколи не бачив в очі. Ми звернулись за коментарем до колишньої директорки Інни Волкової. Якщо я в вашому телеканалі увіжу і услышу о собі, я буду звертатися в суд.
У відношенні посадовців дочірнього підприємства «Каспій» відкрили кримінальне провадження, каже дільничний. На даний момент, доки ведеться досудове розслідування за даним відкритим кримінальним провадженням, не можуть прийматися рішення по відключенню газу, світла чи інших води, оскільки немає чіткого прийнятого рішення, чи є винні особи, чи немає. Можливо, все це відбувається, та і все це відбувається не з вини звичайних мешканців. Тим паче відключати світло на даний момент, доки ще отаплювальний період не пройшов, а у людей вже на даний момент немає газу, і вони отаплюють свої оселі за допомогою світла, це не є правильним. Катерина Дегтярьова, Віктор Якушин. Новини 51-го. На цю годину у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі.